Остановить ее можно, лишь отправив Зеленского и его шайка, да и всю майданную власть, туда, куда они заслуживают, на свалку истории. Путінський клоун Нібензя на засіданні Ради безпеки ООН пофантазував на тему того, коли ж може завершитися війна. Ну і направду, цей персонаж був дуже неоригінальний. Він просто повторив методичку трирічної давнини про зміну влади в Україні. Однак, зараз ця тема має під собою значно глибший контекст, бо дивіться. Зараз повилазили російські агенти впливу в тих же Штатах, в інших країнах та почали просувати різні шляхи того, як же ж можна нібито досягти миру в Україні. І ці наративи радо підхоплюють провідні західні ЗМІ. Почнемо з першого. Корейський сценарій. Видання The New York Times пише, що адміністрація Байдена вважає, що наступні кілька місяців можуть стати вирішальними у війні в Україні. А ситуація на фронті потенційно може призвести до початку мирних переговорів і перемир'я за корейським сценарієм. Тож, що це таке цей корейський сценарій? Даю коротку довідку. Корейський сценарій виник в результаті війни між Північною та Південною Кореєю, яка тривала з 50-го по 53-й рік. Тодішній Радянський Союз підтримував Північну Корею. Своєю чергою Південній Кореї допомагали Сполучені Штати. Війна між двома країнами припинилася перемир'ям у липні 53-го року, внаслідок якого було створено демілітаризовану зону. Однак, формально дві країни все ще перебувають у стані війни, оскільки в наступні роки не було підписано офіційний мирний договір. Саме цей сценарій не може бути прийнятний для України. Але ось про що сказав буквально днями Путін в інтерв'ю китайському інформаційному агентству. Ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами і відкриті до діалогу щодо України, але це мають бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених у цей конфлікт країн, зокрема й наші інтереси. Укупі з серйозною розмовою про глобальну стабільність, про гарантії безпеки і для протиборчої сторони, і, звичайно, для Росії. Причому це мають бути надійні гарантії. Типу каже, що переговори з Україною можуть стартувати за теперішньою лінією фронту і без виведення російських військ. Але, як правильно підмітив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, ця заява, ну, це лише торг диктатора. І на стіл він готовий спокійно зараз покласти прикордоння Харківщини, де він і так безглуздо закидає все тілами російських солдатів. А саме перемовини йому потрібні тільки для паузи і для накопичення сил. Ми за мирні переговори, але тільки не тому, що у противника патрони закінчуються. Всі наші партнери розуміють це, на щастя. Однак Путін лише на цьому не зупиняється. В питанні переговорів він використовує другий наратив. Це так звана нелегітимність чинного президента України Володимира Зеленського. Вже неодноразово говорили про те, що це одна з найдорожчих ІПСО Кремля, яка коли-небудь була взагалі. Логічно, на що вона спрямована? Ну, щоб розколоти нашу країну фактично зсередини. Однак, в контексті переговорів, от не так давно, коли Лукашенко їздив на Уклін до Путіна, він тоді сказав. От не хочу, щоб Володимир Олександрович обиделся, Зеленський, на мене. Президенту Путіну об этом говорив, сравнював. Ми дуже внимательно наблюдаємо, що происходит внутри України. У Володі Зеленського закінчується срок повноважень. Може создатися ситуація, когда тот же Путин скажет, ребята, а с кем подписывать договор? С кем подписывать? Полномочия у президента Украины истекли. Сегодня мы подпишем с ним, допустим, какой-то договор. Завтра вы придете к власти, станете президентом. Вам это не понравится. Они это все отбросят и скажут, да это нелегитимный президент подписывал. И я вообще этого не знаю, новый президент скажет. Цей наратив не вдається Путіну проштовхнути дуже сильно, оскільки всі наші партнери також мають чіткі дані, що це ІПСО Путіна. Вони знають, скільки на це виділено грошей, на що саме, на кожний з пунктів цієї операції. Тому пролунав чіткий сигнал від Блінкена. Ми працюємо з урядом і громадянським суспільством, працюємо на користь вільних і незалежних виборів. І щойно буде з'являтися така можливість, всі українці, в тому числі й ті, які змушені були виїхати, зможуть скористатися своїм виборчим правом і бути переконаними, що процес виборів вільний, безпечний і незалежний. Про що теж сказав пан Арахамія. Під час війни неможливо провести вибори так, щоб їх визнали у світі. А питання щодо легітимності Зеленського після 25 травня порушує лише російська пропаганда. Тож, повертаючись до тактики Путіна, окрім так званого корейського сценарію, третьою тезою виходить вже так звана довга війна.
довга війна, що люди, дивіться, ми будемо воювати ще дуже-дуже довго. Росія потужна, воно вам треба, давайте вже зараз домовлятися. Навіщо то все вам? Ведь что сейчас произойдет? Когда мы там разберемся с Украиной, наша армия будет бесспорно лучшей армией в мире, обладающей самым уникальным боевым опытом. А нам будет противостоять Европа с истощенной и практически уничтоженной складской способностью достать технику, потому что они сейчас все расходуют. С истощенными боезапасами, с армией, из которой будет выбито немалое количество высококлассных специалистов, которые уже погибают на полях Украины. То есть мы их вообще не заметим. То есть пока Европа ведет себя так, что она нам не оставляет шанса после завершения украинской кампании не подойти и не спросить, что вы делали? Вот взять за шиворот Писториуса, Шольца за нос, эту польскую всю шоблу и спросить, так что вы делали? Затримка в допомозі з боку західних партнерів таки мала свій вплив на полі бою, чим Путін зараз і користується. Поки не відновиться хоч якийсь баланс снарядів і ракет, поки не надійдуть західні літаки, росіяни будуть продовжувати завдавати руйнівних ударів по українських містах і кидати своїх солдатів в безглузді штурми. І цим, зокрема, тиснути на світову спільноту. Типу, погоджуйтесь на розмови вже зараз. Насправді, логічно, що диктатор визнає цими діями свою слабкість, бо він розуміє, що з допомогою з боку партнерів Україна зможе дати йому по зубах сильніше. А зараз він, до того ж, боїться втратити свої гроші. Західні еліти наполегливо намагаються покарати Росію, ізолювати і послабити її, постачають київській владі гроші та зброю. Ввели проти нашої країни майже 16 тисяч односторонніх нелегітимних санкцій. Погрожують розчленувати нашу країну. Незаконно намагаються привласнити наші закордонні активи. Бідосі, скажіть. Ну, подумаєш, напали на іншу суверенну та незалежну країну. Ну, подумаєш, знищують цілі міста, вбивають тисячі цивільних, а цивілізований світ проти них запроваджує санкції, вводить обмеження, блокують активи. Яка несправедливість? А витрати то на оборонку зростають? Зростають. Чим платити? Ой-ой-ой-ой-ой. Новим міністром оборони назначений Білоусов Андрій Ревович. Зв'язано це не в останню чергу з тим, що розходи на воєнну составляющую ростуть. По факту, зараз російська армія виснажується боями і не накопичує належного ресурсу. Удари вже давно перекинулися на територію Росії, аж на 1500 кілометрів від кордону з Україною. І весь світ бачить, що українці не бояться своєю зброєю бити вглиб російської території. Ну а росіяни проти таких ударів практично беззахисні. Путіну терміново потрібна пауза та інформаційне перезавантаження. І не тільки для відновлення своїх сил, ну і банально для того, щоб забулося те, наскільки російська армія зганьбилася в Україні і наскільки вона безпорадна навіть у питаннях захисту власної країни. Україна має сама ухвалити рішення про початок переговорів із Росією. При цьому Вашингтон підтримає Київ у будь-якому разі. Для США важливо допомогти забезпечити стратегічний успіх України. Якби Путін виявив інтерес до серйозної участі в переговорах, я впевнений, що українці відреагували б на це. Тож, саме зараз варто не піддаватися на російські провокації та на вкиди, які свідомо чи несвідомо роблять певні представники нашого інформаційного простору. Варто думати своєю головою та зберігати холодний розум. Що стосується того, що відбувається на Харківському напрямку, це теж їх вина, тому що вони обстрілювали і продовжують, к сожалению, обстрілювати жилі квартали приграничних територій, включаючи Білгород. Людина, яка схожа на Путіна, пояснила, чого ж так раптом їхня армія почала наступати на Харківщині. Однак, замість того, щоб підтримати тон, який задали не так давно його ж пропагандисти, ну от про те, що вони вже і в Харкові там будуть незабаром, що там всі вже побігли, просуваємося, та Васильич дав задню та сказав, ой, а ви знаєте, ми Харків то і не збиралися захоплювати, по-по-по. Ну там же гражданські люди гибнуть. Все же очевидно, стреляют прямо по центру города, по жилым кварталам. И я говорил публично, что если это будет продолжаться, мы вынуждены будем создать зону безопасности, санитарную зону. Вот мы это и делаем.
Что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет. Ну, якщо відкинути всю цю цинічну маячню про те, що Росія таким чином захищає жителів Бєлгорода, ну, бо тому що російська армія сама щоденно гатить по цивільному Харкові, то виходить, що Путін зараз каже: «Буду краток. Ви знаєте, наступлення на Харківському направлінні не має цілі захватити Харків. Я просто рішив поубивати тисячі солдатів своїх. Ну, от і все». Тобто, не хоче він визнати, що, ну, так, хотіли знову швиденько прорватися, але знову отримали тягла. То й усе. Хоча їхній же ж новий міністр оборони сам казав: «Ошибатися можна, брати нельзя». І окей, так, нещодавно бачив відео нібито з полоненим російським солдатом з харківського напрямку. То він там казав, що Вовчанськ мали б взяти вони за 2 дні. Джерело достатньо сумнівне, тому не буду нічого стверджувати. Проте факт такий бачив. І ще цікава штука, що російське телебачення визнає зараз, що вони просто і далі обстрілюватимуть той же ж Харків, просто щоб зробити собі приємно і захистити, так би мовити, свою національну безпеку. Нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь, я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда... В Харьковской области были мы. Никогда одна. Больше не повторилось. Так, стоп, а хіба ви не йдете війною проти України, щоб якраз таки зробити гарно українцям? Про що ж там ваш Путін каже, що він рятує і захищає своїх людей? Українців то він вважає теж росіянами чомусь. Саме так, одну ж з передумов так званої СВО, він називав і продовжує називати і сьогодні. А тепер ось ця Вітязєва раптом каже, що ні, Росія стріляє по Україні, щоб не стріляли по Росії. Логічне питання. А хоча б хтось обстрілював російські НПЗ, військові бази на території РФ до 22-го року? От скільки дронів впало на Бєлгородщині до початку так званої СВО? Може, Вітязєвої треба вивчити причинно-наслідкові зв'язки перед тим, як іти говорити подібну дичину? Але це ще все квіточки. Далі будуть цукерочки. Російські солдати просто почали відкривати очі та бачити, що їх то, виявляється, кинули. Я був на війні, отвоював півгода, отримав ранення, испытал ужас, наверное, не знаю, чудом вижив. І в чому-то суть обращення. Мне ничего не заплатили. И вы выбираете этого президента? Да нахуй нужен такой, который обещает, а выплаты мы не получаем. Мы зато получаем ранения. Умираем, видим, как наши товарищи, там бошки у них отлетают. То есть ты там проливаешь кровь за родину, за людей, которые вот в нашей России живут, да? Я реально пришел с войны, ничего не имея сейчас. Просто погибаю. А хотя мне там обещали золотые горы, тут мне пришло письмо с Комсомольска, то, что вас приглашают на военную службу по контракту, вам заплатят там что-то 4 с чем-то миллионов. Да оно мне нахуй не надо. Владимир Владимирович, вы там нічого не путаєте. А Владимирич нічого не плутає. Він вважає себе Петром Першим, та й чхати він хотів на таких, як оцей чоловік. Він готовий покласти ще стільки ж людей заради своєї божевільної мрії. І все так просто, як нам говорять, що побігуть там, значить, побіда, от-от-от, зараз нічого подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой. Гибнут огромное количество солдат и офицеров. Росія проводить активні наступальні дії на Харківщині і ціною величезних жертв має тактичні успіхи на полі бою. Однак, далеко не всі пропагандисти, зет-патріоти радіють тому, що путінське військо почало подібні дії. Наприклад, зет-патріот, російський політик Іван Отроковський вважає, що в далекоглядній перспективі ці штурми не мають сенсу, та що росіяни несуть лише колосальні втрати і не більше. Штурми, вони штурмують. Ми можемо в ладошки хлопати. Ура, то взяли село, второе, третє. Не розуміє, якою кров'ю це було все взято. Не розуміє. Да, хтось говорить, що, слушайте, главная победа. Подождите, а жизни людей, солдат, это не важно. Цікава історія виходить. Тобто, коли Росія починала повномасштабну війну і мріяла завершити її за 3 дні,
Ці ж зет-патріоти кричали: «Ура! Будемо в Києві гуляти! Втрати будуть!» Та нічого страшного! А тепер, коли Росія втратила понад 480 тисяч людей, вони такі: «Оп, а як же ж життя? Невже це не цінність?» Путін же ж взагалі там каже, що втрати у них суто санітарні. Невже бреше? Одягли зараз патріотичні одежди і кричать: «Вперед, вперед! Так іди сам вперед і твоїх синовей візьми. Так побіду ми ніколи не доб'ємося, взагалі від слова». Той же самий Харків – це город мільйонів. І ви думаєте, що вони сиділи сложа руки? Вони построїли високоешелонірну оборону до Києва, я в цьому уверен. Ну, навіть такому одіозному персонажу, як Отраковському, зрозуміло, що зараз відкривати новий фронт, бездумно закидати там все тілами російських солдатів, немає жодного сенсу. Тому що українські сили оборони готувалися до можливого наступу ворога на Харківщині. Будували там лінії оборони, багато ешелоновані. Однак, судячи з усього, поки російське командування це не хвилює. Оскільки, за інформацією керівника ГУР Буданова, ворог планує активні бойові дії і на Сумщині. Зараз ситуація на межі. Щогодини вона рухається до критичної. За оцінками керівника ГУР, українські сили зможуть зміцнити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Буданов каже, що російські атаки в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні, після чого очікується, що окупанти здійснять потужний наступ у напрямку Сум. Генерал Буданов вважає, що російські атаки на Північному Сході мають на меті розтягнути і без того незначні резерви українських військових і відвернути їх від боїв на інших напрямках. Ну і логічно, що наші сили оборони готувалися до наступальних дій противника. Однак, все одно зіграла свою роль затримка в постачанні допомоги з боку Сполучених Штатів. Росія мала перевагу в артилерійських боєприпасах у співвідношенні 10 до 1. Ще читав вчора статтю в Wall Street Journal, то там писали, що в Україні є проблеми з боєприпасами для протиповітряної оборони. А як кажуть аналітики, нездатність забезпечити адекватну протиповітряну оборону для військ на передовій означає, що Росія вперше змогла значною мірою використати повітряну силу за останній проміжок часу. Ось що про наступ росіян кажуть у Штатах. Цей російський наступ не був чимось несподіваним. Це те, чого очікували й українці. Ми знаємо, що російські війська посилили деякі з тих обстрілів на прикордонні. І швидше за все, найближчими тижнями вони збільшать їхню кількість. Наразі США роблять все можливе, щоб бути впевненими, що Україна має все необхідне. Ми віримо, що українці продовжують доводити на полі бою, що вони не тільки можуть відбивати російські атаки, але й можуть робити це успішно. І ми бачили, як вони втратили частину території на користь росіян. Але знаєте, ми впевнені в українцях. Ми віримо, що вони досягнуть успіху. Хочеться їм тут сказати. Ми, звичайно, дякуємо партнерам за їхню впевненість, за віру в українців, за моральну підтримку. Але де зброя? Ну, чесно, це дещо обурює. Україна готувалася до бойових дій з тими обмеженими ресурсами, що були, і таки побудувала оборонні рубежі. А чому партнери тоді гралися в політику та ніяк не могли проголосувати раніше за цей законопроєкт, якщо вони все теж прекрасно знали про плани росіян? Ну і це логічно, що вони знали плани, бо наші розвідки комунікують. Всі ці події відбуваються фактично під саміт миру, який має вже відбутися в червні цього року. Тому не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що одна із цілей Кремля зараз – це спробувати всіляко дискредитувати Україну на міжнародній арені. І роблять вони це абсолютно різними способами. Однак, як правильно сказав наш міністр закордонних справ Кулеба, це саме Путін руйнував мир в Україні понад 10 років. Він руйнував мир в Україні більш як десятиліття, спершу окупувавши Крим, потім створюючи перешкоди у мінському і нормандському переговорних форматах, потім розпочавши повномасштабну агресію і відмовившись її припиняти. Лише разом ми можемо зупинити Росію і покласти край її планам щодо інших частин Європи. Щоб досягти цього, продовжуйте підтримку України і не купуйтеся на російську брехню. Раз мы уже Россия, то наш президент Путин, как по-другому. Мы наконец-то вернулись на большую родину. Ми цього давно ждали. Тимчасово окупований Донецьк та яскравий приклад того, як впливає пропаганда на мозок людини.
Ждуни, які завжди хотіли бачити у своєму місті режим Путіна, сказали, що взагалі-то диктатор їх врятував. Щоправда, невідомо від чого, але ну, вони поки не вирішили. Але врятував, так. За порядок, за його порядочність, за його терпіння, яке він, не знаю, переносить. Наверное, не каждый бы это смог такое перенести, то, что он в себе это держит. Наверное, в себе держит. Судячи по валізці, яку за собою Путін постійно тягає, не сильно там він щось в собі і тримає. Наш президент, он делает все, чтобы мы жили спокойно, в тишине, и чтобы поскорее у нас эта война закончилась. Благодарна за то, что он есть такой адекватный, умный. Нет. За воссоединение прежде всего. За те, що ми тепер стали частиною Росії, ну і надіжда на мир. Погодьтесь, той факт, що люди очікують на мир від того, хто розпочав цю криваву війну в 2014 році, ну це вже звучить якось дикувато. Але це російська пропаганда, яка, на жаль, працює подекуди дуже вдало. Проте, тримайтеся міцніше. Зараз я покажу вам не телевізійну реальність окупованого Донецька. Мы, жители Куйбышевского района, хотим попраздновать предстоящие праздники, в том числе 9 мая, хотя бы в относительной чистоте. Мы от мусора уже не знаем, что делать. И животные бегают, и эти грызунов тоже хватает, всего хватает. Мы задыхаемся от мусора и боимся, подойдет тепло, и тут будет вообще эпидемия большая. Здесь посмотрите, что делается. Ужас один. Поэтому просим, обратите внимание на наш поселок. Хоча б як-то, хоч чуть-чуть би нам получше було тут. Путін, ну будь ласка, ну хоч трошки краще. Тож по телевізору кажуть, що своїх не бросають та що Донбас рятують. А насправді ми чомусь задихаємося від сміття та тонемо в ньому. Це вже освобождення, чи ще треба почекати? От ми там наступаємо, там, да, і от, ну, прямо говоря, був город. Нет город, городка. Мы, ну, чтобы его взять, пришлось его руйнировать. Зет-блогер, письменник Захар Прилєпін визнав, що у путінського війська немає ресурсів, щоб дійти до Києва. Тому вони просто бездумно знищують міста на Донбасі. Знищують те, що по телевізору кажуть, захищають. Не вижу ні одного прогнозу, що ми будемо там через півтора місяця в Києві. Ну, нічого цього немає. Люди поняли уже огромную цену происходящего и видят, как все это происходит. А ще якихось там 3 роки тому вони казали, що опиняться у Києві за 48 годин. А тепер на третій рік триденної спецоперації Путіна виявляється, що ні. У російської армії на це немає сил та ресурсів. Як же ж так сталося? Не розумію. Ну, видят люди, какими жертвами происходит это противостояние. Ну, это разрушенные города, это погибшие сотни тысяч, а в перспективе и миллионы людей, украинских людей, которые на самом деле могли бы через 5-10 лет просто быть не просто россиянами, а служить в нашей российской армии и быть прекрасными солдатами и офицерами. Я по-прежнему в этом абсолютно убежден. Абсолютно. Цікаво тут те, що цей же ж Прилєпін каже, що українці – це росіяни, але водночас говорить, що Росія знищує таких українців і ще готова знищити тисячі таких людей. І головний абсурд у тому, що пропагандист визнає, що армія Росії для того, аби захопити місто, має спочатку його знищити. Так почекайте, який в цьому сенс тоді? Вбивати людей бездумно, руйнувати населені пункти, навіщо на це витрачати ресурси, людей, гроші, щоб у підсумку отримати руїни? Абсурдно, що буквально нещодавно вилазив Путін та розповідав про те, що його бідосю знову водили за ніс купу років, в той час, як Україна нібито знущалася з жителів Донбасу. 8 років! Убедились, що після 8 років іздевательства над людьми, які проживали і проживають в Донбасі, нам не вдається вирішити проблему в этом регионе, проблемы людей, которых мы всегда считали своими, а они считали Россию своей исторической родиной, не удается решить мирными средствами. Так, все вірно. Те, що робила Росія, це були мирні способи. Без коментарів.